Зубний біль часто з'являється неочікувано. Незалежно від того, війна зараз чи мирний час, день чи ніч, ми дізналися в Уманській стоматологічній поліклініці, що робити, якщо болить зуб, а все у місті зачинено. Якщо ввечері заболів зуб, комендантська година, ні аптеки, ні стоматполіклініка, звичайно, не працює. Треба приймати ті знеболюючі ліки, які є в домашній аптечці. А зранку звернутися з 9-ї години в стоматполіклініку. Надаємо невідкладну допомогу дітям та дорослим. Працює дитячий лікар, ортопедичне відділення та два лікарі-терапевти. Коронки не ставимо, реставрації не робимо, надаємо невідкладну допомогу. Також працює лікар-хірург. Ми працюємо з 9-ї по 13-ту годину 7 днів на тиждень. Приватні стоматологічні поліклініки також працюють. Будьте здорові!